Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про те, що в Україні кожна дитина може отримати безоплатну правову допомогу від держави. Власне, сьогодні у наших гостях Данило Смага, фахівець системи з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Я вас вітаю. Розкажіть, що це за програма, як багато звернень, з якого року вона працює? Доброго дня. Ну, в нас в країні створена система безоплатної правової допомоги, яка надається безпосередньо центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги, до яких відноситься Дніпровський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де безпосередньо я працюю. Допомога надається різним категоріям громадян, однією з категорій, які є діти. До нас можуть звернутися і діти з заявою про надання їм вторинної правової допомоги, а саме представництво інтересів у суді та інших державних органах. Однак в інтересах дитини повинна звертатися особа, її законний представник, тобто один із батьків. При собі необхідно мати свідоцтво про народження та безпосередньо звертатись до будь-якого з відділів правової допомоги. За 2021 рік в нас зафіксовано близько 78 звернень дітей та їх представників. Зазвичай це питання стосовно булінгу. Булінгу де? От поясніть. Булінгу в школі. Коли або особа дитина притягається до відповідальності, або вона жертва булінгу. Тому в таких випадках надається адвокат, оскільки ця справа розглядається в суді. І, як правило, непоодинокі випадки, що особу, яку звинувачували в булінгу, вона потім була виправдана, і судове рішення було не на користь, начебто потерпілої особи. Були такі непоодинокі випадки. Якщо одна дитина на булінгу потрапляється там, то її можуть часто за це притягати, однак не завжди є склад правопорушення, і особу звільняють від відповідальності, її батьків також звільняють від відповідальності. А якщо, наприклад, така ситуація, що не те, що у суді програли. Ну, наприклад, такий прецедент, що там є вина дитини, наприклад, булінг, або це фізичне насильство, так? Що в такій ситуації? Чи були такі прецеденти? Якщо є вина, цим, як правило, не займаються адвокати, оскільки надається права допомога в цьому випадку безпосередньо адвокатом. Тому він здійснює представництво інтересів у судах дитини, яка притягається, або її батьків, які притягаються. Тому відповісти на таке питання більш чітко неможливо. Однак я зазначу, що якщо є вина і вона встановлена показаннями свідків, протоколом про адміністративне правопорушення, то більш за все батьки будуть притягнені до адміністративної відповідальності за це. Ви сказали, що вторинна правова допомога. Поясніть, будь ласка, що таке вторинна правова допомога? В нас центр надає безоплатну первинну правову допомогу і вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога – це консультації, усні або письмові, та складання заяв, скарг, документів, які безпосередньо не для суду, не процесуального характеру, тобто в якісь органи, інстанції, державні установи тощо. А вторинна правова допомога передбачає складання процесуальних документів саме в суді. Тобто це позовні заяви, відзиви та інші процесуальні документи, та безпосередньо представництва. Правова допомога вторинна в нас надається як працівниками системи, так і адвокатами. Тобто може бути призначений за рішенням директора як працівник, так і адвокат, в залежності від складності того чи іншого запитання. Скажіть, працівники, так, ваші колеги мають юридичну освіту, чи в них є шаблонні відповіді? Для того, щоб зрозуміти, яке питання в особи, їй в першу чергу необхідно звернутися з цим питанням і встановити характер правовідносин, і тоді встановити, якої відповіді вона потребує. Взагалі в нас відповідь на звернення, наприклад, якщо це консультація, роз'яснення, надається не більше, не довше, ніж 10 днів. Тому будь-яка особа вправі звернутися до нас письмово або усно, записатись на прийом, на консультацію і отримати право допомогу, зрозуміти, в чому причина і як діяти з подальшим роз'ясненням. Давайте тепер по процедурі. Дитина або батьки дитини дзвонять на вашу гарячу лінію. Який номер телефону?
Номер телефону гарячої лінії 0800 213 103. Також можна телефонувати і нам до Дніпровського місцевого центру. Це номер 098 044 29 95. Якщо ви телефонуєте на телефон центру, то в нас прийом ведеться зараз за попереднім записом. Особа до нас записується на прийом, визначається дата, коли можливо організувати прийом особи, приходить і безпосередньо з дитиною, з документами отримує консультацію стосовно її питання. Скільки в середньому ви отак от надаєте консультації за один день робочий? За один день це залежить від кількості осіб, які працюють в бюро. Наприклад, у нас є бюро, де працюють дві людини, є бюро, де працює одна людина. І близько, якщо це дві людини, то вони приймають, наприклад, кожні півгодини. Якщо це одна людина, то вона приймає там одну людину в час, це близько 7-8 осіб в день, можливо, проконсультувати. А у вас один, так, одна юридична адреса у Дніпрі? В нас юридична адреса в Дніпрі самого центру одна, однак є в Дніпровському місцевого центру інші відділи, так звані бюро, які знаходяться на Лівому березі, в СМТ Слобожанському, в Магдалинівці, в Царичанці. Вони зазвичай розміщуються. А це в ЦНАПах, наприклад, або ж торгівельних центрах? Адміністративні будівлі, як правило, те бюро, в якому я працюю, знаходиться в Амурно-Дніпровській районній раді на першому поверсі. Це адміністративні будівлі, тому знайти нас не проблема. Вся інформація, яка є на сайті Дніпровського місцевого центру, вся актуальна, всі телефони актуальні, тому звертайтеся. Це абсолютно безкоштовно. Так. В яких випадках держава надає адвоката і що це за адвокати? Це адвокати, які працюють з Дніпровським місцевим центром на контрактній основі. Тобто, якщо адвокат хоче співпрацювати в сфері безоплатної правової допомоги, він проходить конкурс, на підставі цього конкурсу комісія дає, як скажемо так, добро укласти контракт з цим адвокатом Дніпровського місцевому центру. Укладається контракт і потім на підставі тих звернень, які поступають до нас, наприклад, це кримінальні справи, там, де необхіден саме адвокат, директор розподілює ці звернення на адвоката. Тоді адвокат веде справу в судах і інших там державних органах. Ви сказали про конкурс. Власне, чи є так однією із критерій, наприклад, практика з неповнолітніми дітьми? Ну, практика судових таких процесів, справ. Я вам на це запитання точно не відповім, оскільки правомови конкурсу мені невідомо. Це все можна отримати, ознайомившись з публічною інформацією на сайті legalaid.gov.ua. Тому так вам не відповім. Однак кожен має право зайти на сайт, ознайомитись. Як правило, з нами співпрацюють близько 80 адвокатів по місту Дніпру та Дніпровському району. Це дуже значна цифра. Всі адвокати справно отримують доручення, працюють, надають правову допомогу і в цьому напрямку рухаємось, як скажемо, в правильному напрямку. У яких випадках ви відмовляєте в консультації? Ми не можемо відмовляти в консультації в принципі. Або ж в допомозі на наданні адвоката. Якщо до нас звертаються саме діти, ми не можемо відмовити в наданні правової допомоги, оскільки законом передбачено, що діти мають право на звернення, звертатись до правової допомоги на підставі свідоцтва про народження, якщо звертаються від них батьки, і документи, які підтверджують законного представника, це одного із батьків. Це якщо дитина не позбавлена батьківського піклування. Якщо позбавлена батьківського піклування, то прикладається до свідоцтва про народження ще рішення або суду, або органу опіки і піклування про надання дитині статусу сироти, або також, що позбавлення батьківського піклування, і все одно вона звертається через свого законного представника. Це може бути будь-який заклад, або всиновлювачі, опікуни тощо. В нас є обмеження по іншим категоріям осіб, так звані малозабезпечені. Це дітей зовсім не стосується, це стосується категорії осіб. В нас є в законі чітко передбачено, хто має право на правову допомогу. Особи, дохід яких
не перевищує, якщо це працездатна особа, не перевищує два прожиткових мінімуми. А якщо це не працездатна особа, наприклад, особа з інвалідністю або особа пенсійного віку, то якщо не перевищує двох прожиткових мінімумів саме для цієї категорії. Як правило, на сьогоднішній день для непрацездатних осіб це поріг 3708, а для працездатних 4 з чимось. Точно цифру не назву. Ну, для того, щоб визначити обсяг надання вам правової допомоги і ваше питання, необхідно спочатку звертатися все ж таки за первинною правовою допомогою, яка до вас ні до чого не зобов'язує приходити до центрів, отримувати від працівників якісні консультації та далі співпрацювати і розбиратися з вашим питанням. Що робити, коли дитина, наприклад, потерпає від насильства батьків? І в такому разі, так, за вашими правилами, повинен бути хтось з представників батьків. Якщо так от б'ють чи насилля, є такі випадки відомі, і дитина саме дзвонить і жаліється на батьків. І, наприклад, вони навряд чи так прийдуть і добровільно про це розкажуть. Що в таких випадках ви робите? Можливо, перенаправляєте цю справу так до інших установ? Ну, в даному випадку, на жаль, у нас тут зв'язані руки, хоча б тому, що від дитини повинен звертатися законний представник. Вона для нас може прийти на первинну правову допомогу, на консультацію, просто дізнатись щось. Ну, взагалі, в таких випадках необхідно повідомляти заклад освіти, в якому вона навчається, про це, ювенеальну поліцію, яка цим займається, для того, щоб батьків притягали до відповідальності адміністративної за домашнє насилля тощо. Ну, взагалі, на жаль, все ж таки дитина може звернутися лише до нас через законного представника, якщо це вторинна правова допомога. Скажіть, вік дитини, так, від і до? Ну, у нас є категорія малолітні особи, це до 14 років, і неповнолітні, від 14 до 18. В двох випадках діти вважаються дітьми до настання 18-річного віку, і за них здійснюють їхні права і обов'язки їхні батьки. Тому ця тенденція, яка склала, що мені вже 16 і я маю якісь права, не всі ж такі права. Все-таки дитина обмежена в деяких правах. Наприклад, якщо особі від 14 до 16 років, вона вже може самостійно визначати своє місце проживання з одним із батьків, може вчиняти дрібні побутові правочини. Вже деякі згоди там щодо власного майна, угоди, вірніше, вже можна вчиняти без згоди батьків. Однак, для того, щоб звертатись до нас, все ж таки необхідна повна цивільна правоздатність, дієздатність і або 18-річний вік, або законний представник. Але ж, я правильно розумію, за цими питаннями може дитина звернутися так на первинну, тобто для консультації так, по гарячій лінії. Якщо ми говоримо про вторинну допомогу, так, правову, саме про судові процеси, чи є якісь обмеження в терміні? Наприклад, суд може тривати рік, два, а то й більше, судова тяганина. Чи встановлені якісь обмеження терміном? Обмеження з приводу надання правової допомоги і термінів розгляду справи по суті? Ви це маєте на увазі? Ну так, от судова тяганина триває, переносить засідання. Є такі прецеденти, і в нас така часто судова практика. Чи є якісь обмеження на надання адвоката? Ну, у нас і в дорученнях, і в довіреностях, по яким ходять працівники, прописано, що правова допомога надається до в усіх судових інстанціях до повного вирішення питання. Тобто, заявник може обмежити себе тільки зверненням. Він може вказати йому або складати лише процесуальні документи, або і складати документи і представляти інтереси. І там діють і довіреності, які видаються на працівників, і доручення, які видаються на адвокатів, діють вплоть до останньої інстанції судової, де буде розглядатись справа. Тобто в даному питанню особа тільки сама себе може обмежити зверненням, сама написати ту прохальну частину, яка вона хоче. Ось так. Якщо вашого клієнту, наприклад, не підійшов адвокат, чи можна його змінити на іншого? Чи це треба, якщо можна, то відразу, а потім не можна? Як
цей нюанс? В нас законом передбачено виключні випадки заміни адвоката, оскільки це все ж таки бюджетні кошти і просто за бажанням якоїсь особи, бо якщо й там по гороскопу не співпав з нею адвокат, міняти не можна адвоката. Ну, якщо причина є незадоволені роботою адвоката, його об'єктивністю, от які можуть бути причини вагомі? Вагомі причини, відповідно до закону, в нас це або смерть адвоката, або розірвання контракту з центром, або його непрацездатність, тобто якщо він на лікарняному, тоді є підстави для заміни. Якщо права допомога надається неякісно, там скликається комісія і оцінюється якість її надання, і тоді приймається рішення про заміну. Ну, такі випадки в нас не часті, оскільки всі обсяги права допомоги надаються якісно, принаймні Дніпровським місцевим центром, тому таких питань намагаємось уникати. Дякуємо. Колеги, питання будуть? Питань нема. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Ми говорили про безкоштовну правову первинну та вторинну допомогу у Дніпрі, так, дітям, а саме від держави. В наших гостях був Данило Смага, фахівець системи з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і я, Анна Гребенчук. Дякуємо, що були з нами.